У службі автомобільних доріг у Закарпатській області повідомляють, що до кінця 2021 року будуть завершені ремонтні роботи на найдовшому маршруті області. Йдеться про трасу Мукачево-Рахів-Івано-Франківськ-Львів, яка сполучає одразу три області. Масштабні роботи у Рахівському районі тривають. Паралельно на кількох ділянках влаштовують підпірні стінки. Про це інформує заступник голови Закарпатської ОДА Іштван Петрушка. У селі Білин дорожники завершують влаштовувати крупнозернистий асфальт та мурують спеціальну укріплювальну конструкцію. Також триває зведення верхової підпірної стінки біля села Хмелів. Ремонт автошляху реалізовується у рамках національної програми Володимира Зеленського «Велике будівництво».